На автошляху територіального значення Т-0712 Перечин-Свалява відновлюють дорожнє покриття. Ремонтують мости та зводять підпірні стінки. У селі Павлово, що на Свалявщині, оновлюють два мости. Як повідомляють у службі автомобільних доріг у Закарпатській області, зараз дорожники влаштовують монолітну залізобетонну плиту та проводять гідроізоляцію. Після завершення всіх запланованих робіт їздити цим маршрутом стане ще комфортніше, зауважують вода. Масштабна розбудова дорожньої інфраструктури в нашому краї триває завдяки програмі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».